Švecovam. Sirsnīgs paldies jums! Соломія тільки дякувала закордонним українцям, а я від Конгресу українців Латвії, від себе особисто, від української громади хочу подякувати Латвії за підтримку України. Зовсім недавно за ініціативи журналіста-міжнародника Атиса Климовича депутати Сейму Латвії пожертвували кошти і закупили амуніцію для одного з батальйонів АТО. І тому від Sirsnīgais paldies Latvijas tautai par atbalstu України. І до слів «Слава Україні» я хочу додати «Dievs svētī Latviju». No savas puses es gribētu pateikties arī no Ukraiņu promā, no Ukraiņu diasporas arī Latvijai par atbalstu, par sapratni. Jo pavisam nesen, pateicoties Saeimas deputātiem, bija nopirkts nepieciešama amunīcija vienam no austrumu bataljoniem Ukrainā. Сьогодні я вже